Шкода Octavia 2, заміна зовнішнього правого шруса переднього. При вивороті керма вправо дуже сильно хрустить, стучить. Знімаємо колесо, викручуємо 3 болти кульової опори, викручуємо болт ступиці. Далі беремо, відводимо поворотний кулак і ось наш шрус. Ось порваний пильник, сюди попадала влага, пісок і здох шрус. Тепер трошки згибаємо шрус під кутом до осі і закручуємо болт. Ось такий у нас новий шрус фірми Febi. Ось такий болт. Так, замінили пильник, поставили тут нову шайбу, нову втулку. Шрус поставили, зараз заносимо сюди смазку, пильник одягли, помоти поставили, далі збираємо в зворотньому порядку. Закрутили болт.